Цього року у прикордонної служби України ювілей – 20-та річниця заснування відомства. Прикордонники зауважують, для історії це може й мало, але для української держави це 20 років надійності та недоторканості державних кордонів, а це – політична та економічна міць держави. Нинішнє зібрання є ще одним свідченням спадкоємності найкращих традицій нашого шановного ставлення до героїчних сторінок минулого. Сьогодні продовжується реалізація Державної прикордонної служби та системи охорони кордону, спрямована на наближення до сучасних європейських стандартів, що цілком відповідає вимогам концепції розвитку на період до 2015 року. Хмельницька національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зауважує, її керівництво вартових суверенітету держави виховує в кращих традиціях. Щороку близько 300 випускників офіцерів академії поповнюють лави прикордонної служби України. Сьогодні обличчя українського прикордонного відомства – це прикордонники, як і раніше їх старші товариші, вдень і вночі на суші і на морі охороняють кордони української держави. Саме вони – головна складова недоторканності священних рубежів нашої вітчизни. Про особливості прикордонної служби Іван Польовий може розповідати безкінечно. У свої 90 він пишається службою на кордоні. Його називають почесним героєм та гордістю свята. У буремний 43-й рік після навчання в Середній Азії новоспечений прикордонник приступив до служби. Організовували службу і охраняли, не жаліє, як говориться, і своєї житті. Тому що все приходилося. Ведь після війни слишком много було всяких недорозумінь. Ці фашисти оставляли своїх этих, людей, щоб мстити Україні, прикордонникам в частності. І приходилося і відбивати, і участвувати в бойових діях. Все приходилось. День прикордонника – свято, що об'єднує різні покоління офіцерів, котрі своєю службою демонструють приклад відданості служінню Україні. Відповідальність на них лежить велика, а ось мріють вони про високе та чисте. Це гарна, здорова родина, це гарні друзі по життю, які завжди підтримують, ну і звичайно благополуччя. А ще вони урочисто запевняють, українці можуть спати спокійно. Олексій Єленко, Віктор Кривий, Подільська панорама.